Лепи закінчилися новорічні свята, а пристрасті починають набирати обертів. І ми сьогодні знаходимося в Гайсені. Приводом для того, щоб завітати на чергову сесію Гайсенської міської ради, є, не повірите, солодкі цукерки. Який скандал стався через солодощі у Гайсені, дивіться у нашому сюжеті. На сесію міської ради прибуло 18. На сесію міської ради запрошували члени виконавчого комітету міської ради, керівники комунальних установ міста, громадські організації, засоби масової інформації. Я прошу голосувати. Проти. Ставлю на голосування, хто за те, щоб доповнити і поїхати в тему. Прошу включити мій депутатський запит в порядок денний, щоб я міг отримати чітку відповідь. А який депутатський запит? Читаю депутатський запит. Прошу надати мені письмову відповідь. Термін 3 робочі дні на даний запит. Кількість подарунків цукерок, закуплених міською радою в грудні 2017 року дітям, де цаскав на новорічні свята та їх вартість. Повне найменування постачальника даного товару, його юридичну адресу, копію документів якості на цукерки, повний перелік цукерки з даному подарунку. Договір по хвилі продажу, копію. Питання в тому, що на системі ProZorro, на якій фіксуються всі проплати, які проводить міська рада, ці всі речі, які є в запиті, доступні любому користувачу. Не пройшли через ProZorro. Досить. Пройшло? Не пройшли. Не пройшли, тому що міська рада даний товар не закупляла. Закупляли окремо. Є депутатський запит, мені треба письмову відповідь. Що я зробив не так? Скажіть. Я маю право на депутатів. На самому початку першої цьогорічної сесії Гайсенської міської ради депутат, який очолює фракцію «Батьківщина» Петро Спиней, звернувся із депутатським запитом до міського голови стосовно вартості новорічних подарунків для дітей. Скандал розгорівся миттєво, і громада стала захищати міського голову. Ви маєте стільки учасників землі на продажу, а ми не можемо отримати одного. Це по-перше. По-друге, дивіться. Всі земельні участки купили. Аби дискредитувати міського голову, ви маєте допомагати йому, а не дискредитувати. У нас спілка 758 чоловік. У кожної спілки є сім'ї і родини. Так. І ми будемо всі підтримувати всячески голову. І ми не будемо стояти з боку, ми не будемо давати, щоб ви тривали Анатолійовича на мості. Шановні, ви подивіться за цей час, в якому місті, де, в якому районі більше зробилося для міста, як у нас в Гайсені. Це чия заслуга? Не кричіть. Подивіться, це його заслуга. І ми не будемо стояти в осторі. Заслуги нема. Ми не будемо стояти в осторі, не дамо дискредитувати міського голову. І нас на спілки вибрати, ми не будемо мовчати. Та після скандалу з новорічними подарунками громада нагадала депутатові про минулорічні незакінчені справи, а саме земельні питання та скандал із альтанками, які депутат нібито спочатку подарував місту, а потім хотів продати. Хоча сам депутат все заперечує. Було ніяких. По-перше, що я не маю ніяких рахунків, щоб я хотів виписати на себе рахунки, в мене немає рахунку в банку. Заява. Значить, заява. Моя родина дійсно 4 бесідки віддала безкоштовно на місто. Ніяких рахунків я не виставляв, міська рада це може підтвердити, без питань. Ну, прийшов, сказав, що я хочу ці бесідки продати там частину на місто, частину в садочки. Давайте гроші, а ми садочки фінансуємо. Ми садочки фінансуємо. Відповідно, ми сказали, що ніяких коштів не буде, тому що вони вже бушні. Скільки і за скільки пропонував придбати? Я не пам'ятаю скільки. Ну цих дві, по-моєму, було 100, ці що в садики. Кожна по 100 чи обидві? Ні, обидві. Обидві. Ви їх бачили? А то раніше там різні були кривотолки там. Я не пам'ятаю, там, скільки вони там мали коштувати. В общем, ярмарок такий вів. Чи що там, да. Потім прийшов, сказав, що за ті вже не потрібно гроші брати, тому що там вже прокуратура ними зайнялась. Я вже ті не хочу продавати, хай вони вже будуть благодійно, а цих дві, що в садіку треба якось провести, щоб пройшов платіж. Відомо, ми сказали, що ніякого платежа не пройде, тому що вони бушні, і в садочки вони не підходять, і бесідки. От саме через такі солодощі сталася сварка. Як ви можете побачити, дійсно якісні, шоколадні, гарні, добротні. Ні карамелечки, нічого. Я цим живу. Мені нічого не треба. Я хочу показати, щоб місто розвивалося, щоб місто, а воно так і розвиває. Кошти кожен садочок перераховував, не міська рада. Тому що кожен садочок – це комунальна служба.
там і бухгалтер, там все. Ми зробили все окремо. Тобто, скільки вони там отримали? 360. І це, що він каже, 147, це кіло. А 700 грам, то буде 100. А в торі було 8, 90. Яке тут? Ну, ціни ж то ростуть. Ну, ви бачили на столі? Які? Там же ж немає ні карамельки, нічого. Як по 200 рублів, по 180 кіло, до. Вам не розказують. Так, так. Та карамель по 100. Альтанки він хотів, щоб ми їх купили. Завіз у другий садочок. А то альтанки для алкоголіків, не для дітей. Коли коло його кабака вони стояли. Високі ці столи, лавки, глухі. Ну дітям вони не йдуть. І це він наполягав, щоб це ми їх купили. Сесія міської ради у Гайсині вже закінчилася. Так чи інакше, наша редакція обов'язково буде слідкувати за розвитком подій у місті Гайсин, за добробутом у цьому маленькому містечку. Читайте новини на сайті «Власне інфо», на шпальтах газети «Правда, сила». Любов Завальнюк, Володимир Романенко, спеціально для «Власне інфо».